Скажіть, будь ласка, що це за черга? Це на очки. На окуляри? Окуляри, так. Від Юлі? Не знаю, від Юлі чи від Юлі. Для зору, так? Для зору. Написано. Тимошенко. Написано в кабінет. А як ви дізналися, що сьогодні видають окуляри? Ну так, а ми вже ходимо, а ми вже ходимо з суботи. Сарафанне радіо. Вже написали. Все. Різко технічні причини виникли. Ви молодий, гарний, і ви участвуєте в цьому безладі. А ви не хочете? Чому? Я крайній. Чому не хочете пояснити? Це щось страшне. Це дуже страшно від того, що ця біомаса тупа і тупорила, це участвує в лізі.